Кримськотатарський народ продовжує спротив російській окупації Криму. За ці 10 років ми не втомились, як сподівався ворог. Завдяки потужному тилу ми воюємо на землі, в небі і на воді. Благодійна платформа «Кримський фронт» продовжує передавати партії з 1000 дронів, 100 човнів та 200 автівок для Сил оборони України. Ця підтримка для нас дуже важлива. Вона значно підвищить ефективність операцій Збройних сил України. Долучайтеся до платформи, внесок кожного може стати вирішальним у цій боротьбі. Разом до Криму! Разом до перемоги!